СБУ затримала агента РФ, який зливав позиції ЗСУ у Бахмуті та викрила на співпрацю з ворогом одного з керівників «Укренерго». Служба безпеки у результаті слідчо-оперативних дій задокументувала злочинну діяльність начальника одного із регіональних підрозділів Національної енергетичної компанії «Укренерго». Перебуваючи на тимчасово окупованій території Донеччини, посадовець добровільно погодився співпрацювати з ворогом та обійняв посаду очільника так званих маріупольських магістральних мереж ДНР. Після призначення він передав окупаційній адміністрації активи захопленого об'єкта та організував від'єднання його потужностей від об'єднаної енергосистеми України. Наразі зрадникові повідомлено про підозру у пособництві державі-агресору. Тривають комплексні заходи для його затримання і притягнення до відповідальності. На Донеччині контррозвідники СБУ затримали ворожого агента, який збирав розвідання щодо позицій артилерії та інших бойових підрозділів ЗСУ в районі Бахмута. Встановлено, що інформатор був завербований кадровим співробітником російських спецслужб. Замовників цікавила інформація щодо наслідків ворожих ракетних ударів по місту та перебування представників міжнародних організацій в регіоні. У Києві військова контррозвідка СБУ встановила місце знаходження і затримала бойовика терористичного угруповання «Восток». Він брав активну участь у захопленні українських військових об'єктів у тимчасово окупованому Донецьку. За даними слідства, затриманим є колишній заступник командира підрозділу Національної гвардії України, який у 2014 році приєднався до лав незаконних збройних формувань так званої ДНР. Там його призначили інструктором з бойової та спеціальної підготовки терористів. Тривалий час зловмисник переховувався від правосуддя на тимчасово окупованих територіях сходу нашої держави, але згодом переїхав до Києва і влаштувався в одну зі столичних охоронних фірм. У Миколаївській області співробітники військової контррозвідки СБУ ліквідували канал збуту зброї та боєприпасів, викрадених поблизу лінії Південного фронту. У зловмисників вилучено дві реактивні протитанкові гранати РПГ-22 і автомат Калашникова з набоями. Вони намагались продати зброю представникам кримінальних кіл. Наразі торговців затримано, їм повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За викритими фактами протиправної діяльності тривають заходи для притягнення до відповідальності всіх винних осіб.